Літо – час відпочинку, але часто відпочинок закінчується неприємностями. Особливо у спекотну погоду часто стаються пожежі. І детальніше про те, як уникнути небезпеки, ми поговоримо із гостем нашої студії. Це начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергій Данілін. Вітаю вас. Доброго дня. Отож, пане Сергію, через що найчастіше стаються так пожежі і де саме? Ну, на сьогодні гостро стоїть питання – це пожежі в екосистемах. Якщо брати їх, розділяти на класи, то це пожежі сухої трави нас найбільше дошкуляють, пожежі на торфовищах, а також безпосередньо лісові пожежі, які виникають, можуть виникнути на території області. Якщо брати по регулярності і по найбільших збитках, то на сьогодні найбільше дошкуляють рятувальникам – це пожежі в екосистемах, саме пожежі сухої трави, підпали сухої трави. Лише з початку року 127 разів пожежно-рятувальні підрозділи залучалися на такі пожежі. На щастя, цього року не виникали в нас не торф'яні пожежі, не пожежі в лісах. Якщо брати по аналогії з минулим роком, то ми маємо представити собі 500 виїздів на гасіння сухої трави, пожежно-рятувальний підрозділ залучалися. Маємо мали 6 пожеж в лісах і 30 пожеж на торфовищах. При якій температурі може загорітися трава? Тобто кидає людина десь якийсь сірник, так? Чи ну, такі пожежі виникають, як правило, і здебільшого через людський фактор. Тобто елементарні недотримання правил пожежної безпеки, температура повітря тому сприяє і пожежі набувають великих масштабів. Це приблизно після 20 градусів, після 30 градусів? Ну, немає таких чітких температурних показників. Це може бути як і головне, щоб була суха погода, не було вологи і вогонь досить швидко набирає своїх обертів. Що стосується, от ви казали, що, слава Богу, цього року не було торф'яних пожеж. Але ми знаємо, що торф'яна пожежа – це торф – це взагалі те, що ми не можемо контролювати, так? Йому вистачає тої самої спеки і може статися пожежа. При яких температурах торф може загорятися? Ну, що стосується торф'яних пожеж, ми пам'ятаємо, минулий рік це взагалі було не тільки, як кажуть, біда Тернопільської області, це була загальноукраїнська проблема. І пам'ятаємо всі київські пожежі, коли від диму задихалось місто Київ. В нашій області, як я казав, 30 пожеж таких виникало. На щастя, нам вдавалося силами власного гарнізону, обласними силами їх ліквідувати. Хочу зазначити, що лише, якщо брати серед масштабних таких, то в Ланівецькому районі 7 днів гасили ми пожежу і затратили для її ліквідації, можете собі уявити, тільки 2 тонни пального. Ну, я не рахую людський ресурс і техніку, яку залучали для ліквідації даної пожежі. Досить складно гасити такі пожежі, це досить трудоємкий процес. Через що стаються пожежі, ви кажете, от через людський фактор? Тобто люди десь відпочивають на природі, скажімо, готують шашлик, так, чи якісь інші страви і залишають вогнище, чи це може бути якась інша причина? Ну, звичайно, це людський фактор, це недбалість щодо ставлення до вогню, це залишають без догляду вогонь, не догашують його, йдуть собі геть. Крім цього, є такі випадки, коли займається трава від пляшки розбитої від скла, вона фокусується як лінза і так само може спричинити самозапалення. Недопалки, кинуті в непотрібному місці, так само можуть перерости в масштабну пожежу. Де порадити людям відпочивати влітку? Розуміємо, що всі люди десь шукають якогось затінку, особливо сильну спеку, але все-таки відпочивати в лісі, як бачимо, небезпечно. Ну, якщо дотримуватись правил, елементарних правил безпеки, то я думаю, що нема такої небезпеки відпочивати в лісі. Просто треба підходити до всього з розумом і дотримуватись елементарних правил. Що чекає нас попереду? Можливо, знаєте якісь прогнози синоптиків? Чи буде далі літо наше спекотним? І чи варто буде остерігатися того, щоб не спричинити шкоди природі? Так, гідрометцентр наш прогнозує, що це літо буде таким самим спекотним, як минулого року. Знаємо, що минулого року була аномальна спека. І через що виникають такі торф'яні пожежі? Тому що впав рівень підземних вод. І осушуються такі торф'яники, про які раніше навіть ми не могли підозрювати, і сьогодні вони нам створюють проблему. Якщо, скажімо, люди і стають
причиняє так оцю пожежу, чи часто вони самі намагаються погасити десь, якщо це ще невеликі масштаби, чи відразу викликають рятувальників? І як треба робити насправді? По кожному випадку треба підходити окремо. Звичайно, якщо люди свідомі, то вони намагаються загасити самотужки, або навіть є у нас такі випадки, коли люди просто їдуть, бачать на машині, зупиняються і гасять ту пожежу, до якої вони взагалі там не причетні. А є такі, що, звичайно, викликають рятувальників, і рятувальники вже професійно надають допомогу. У минулі роки чи дуже великих збитків задали лісові пожежі, от саме ті через людський фактор, як ми кажемо, так? Ну, якщо брати Кременецький район, пожежа була орієнтовно на 10 гектарів лісу, Борщівський район, дві пожежі, 5,5 гектарів лісу. Тобто збитки задаються великі, задаються збитки як матеріальні, так і безпосередньо ті екосистемах, які вони виникають, вони просто знищуються, і для їх відновлення потрібні великий проміжок часу. Ну що ж, нагадаємо нашим глядачам, що потрібно бути обережними на відпочинку, щоб не спричинити ніякої шкоди ні собі, ні природі. А я нагадаю, гостем нашої студії був начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області Сергій Данілін. Дякую вам. А ми продовжуємо наш випуск.